Защитные медицинские маски для врачей стали создавать львовские студенты. Часть элементов печатают на 3D-принтерах. Це і ця нижня частина друкується на 3D-принтері, і екран захисний вирізається на лазері. Далі з допомогою спеціального лазера вирізають защитний екран. Попередньо готується модель у будь-якому векторному редакторі, скидується в спеціальну програму LaserCAD і відповідно далі через USB-носій завантажується на саму машину, відбувається налаштування робочого поля і відбувається саме різка за кнопкою старт. Сейчас в розпорядженні студентів 16 3D-принтерів. В день они могут напечатать более 100 таких защитных экранов. Материалы покупают на деньги, которые собирают в соцсетях. Люди дуже активно відгукуються. Ми поставили за перший день 10 тисяч гривень. Ми їх одразу назбирали. За неповну сутку було більше 10 тисяч гривень зібрано. І ми зараз збільшили до 40 тисяч, оскільки потреба не виявилася набагато більше в масках, ніж ми собі уявляли. Першу партію защитних екранів студенти передадуть во Львовську інфекційну лікарню і воєнний госпіталь. А щоб повністю забезпечити місцевих врачів, прийдеться напечатати ще 3 тисячі защитних екранів.